У меморіальному сквері Івано-Франківська знову людно. Кожну останню суботу місяця тут збираються рідні і побратими полеглих в російсько-українській війні захисників із Прикарпаття. Напоминальний дзвін пам'яті. Галина – дружина загиблого воїна Андрія Кобзея. Він, каже жінка, хоч і не військовий, та з перших днів добровільно став на захист України. Трагічну новину з фронту вона отримала на початку літа. Найперша подяка, що згадують, що він не просто помер. Я розумію, що він помер за Україну. Втім, вдячність за свій героїчний подвиг нині приймають не самі захисники, а їх рідні у вигляді посмертних відзнак. Притискаючи до серця останню медаль за заслуги єдиного сина, не стримує сліз батько героя Ярослав Матлюк. Так це пам'ять про мого сина і батька. Дай Бог. Це перша сьогодні нагорода. Я хочу, щоб він був живий, цю нагороду треба. Інколи не вистачає слів, просто стоїть якийсь комок в горлі, в грудях і, знаєте, хочеш багато сказати, а не можеш сказати. Особливо, коли підходять діти тих, що загинули, маленькі діти, мами. Ну, це просто треба відчути, це словами не передати. Я це дуже болісно сприймаю. Я собі навіть не можу представити, як, що пережили ці родичі. Сльози на очах не лише у тих, хто особисто знав того чи іншого захисника. Люди не проходять повз, почувши дзвін пам'яті. Я плачу все время, плачу. Жалко всіх, жалко. Треба, щоб все це закінчилося скоріше, щоб всі були здорові і найменше було загиблих хлопців, жінок, дітей. Ми незламні, ми непереможні, перемога за нами. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.